Фактично, на сьогоднішній день ми маємо визнати, Північний потік 2 буде добудований в зв'язку з вашою злочинною бездіяльністю. І Україна перетвориться з потужної транзитної країни на Білорусь-2, на яку ви нас прирікаєте, опинитися в енергетичному стілі Москви. І запрошення для Росії не бути союзниками в Брюсселі, дрейф в бік Росії.